Слава Украине и слава вам! Дякуємо. Слово має Юрій Луценко. Шановні друзі, що відбувається на сьогоднішньому Майдані? Тут відбувається антиколоніальна революція. Перш за все, українці вийшли, щоб сказати Москві: ми більше не у вашій владі. Ми незалежна країна, яка самостійно вирішує своє майбутнє. І це майбутнє, озвучено усією Україною, має дуже чітке означення. Європа! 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 Після 300 років азійського полону Україна вертається свого європейського дому. Після 300 років геноцидів та знущань, розбрату і протистоянь, нав'язаних нам з Москви, українці стали єдиним європейським народом. Учора ми досягли великої перемоги. Влада хотіла знову розділити Україну на два майдани. Вчора вони хотіли показати, що ми різні. Вчора відбулося, що... Лікаря, будь ласка, направте в район флаштоку. Будь ласка, лікаря, направте в район флаштоку. Дорогу дай. Дорогу! Дорогу! Будь ласка, загони самооборони, підійдіть, будь ласка, в той район і локалізуйте маленьку жменьку дурнів, які думають протиставити такій колосальній масі вільного і гідного народу. Друзі, ще раз, учора вся Україна здобула величезну моральну перемогу. Намагання нинішньої кримінальної влади і їх московських ляльководів розділити Україну на два майдани не вийшло. Подивіться, там нема нікого, зате цей майдан об'єднав усю Україну. Вся Україна знаходиться тут, єдина, як ніколи. Тому ще раз, ми зараз проводимо антиколоніальну революцію, яка завершується констатацією факту. Ми є єдиний український європейський народ. Слава Україні! Героям слава! Друге, тут відбувається антикримінальна революція. Ніякі бандити нас не зламають. Шановні друзі, ви чули, як...